Починок в Івано-Франківську відбувся перший всеукраїнський турнір з питанку. Це доволі нова для міста гра, яка бере свій початок з Франції. Вона візуально схожа на боулінг, адже там також кидають кулями. Даний турнір є першим етапом до Кубку Галичини з питанку, кажуть організатори. Він складається із 7 турів. Також зазначають, змагання всеукраїнські, щоправда, серед присутніх більшість прикарпатців. Тим не менш, не розчаровуються, мовляв, в майбутньому до турніру долучаються більше областей. Зареєструвалося 7 команд, по 3 учасника. Грають кожен з кожним, і відповідно по кількості перемог визначається переможець. З області, з Горденківського району, Котиківка, Копачинці, Кунисівці, є з Богородчанського району, з Космача гравець, і Івано-Франківськ. Питанк – не змагання, а можливість провести час з рідними на свіжому повітрі, переконані учасники турніру. Відтак приїхали сюди навіть з дітьми. Кажуть, правила гри зрозуміє кожен, адже грати потрібно лише металевою та дерев'яною кулею, яка називається кошонет. Останню потрібно кидати на початку гри, потім кожен учасник двічі кидає металеву кулю. Основне завдання – кинути її якнайближче до кошонета. Можна кулю вибивати, можна кулю підкочувати, можна вибивати кошонет. В кінці, після того, як всі 12 куль є на полі, міряють, яка куля найближче до кошонета. Якщо куля наша, то ми перемогли, якщо куля суперника, то суперник переміг. Від кількості тих куль, які найближчі однієї команди до кошонета, в кінці рахується рахунок гейму. От зараз наша команда, я так зрозумів, програла, тому що суперники аплодували. Але ми не засмучуємося, ми тішимося, що ми сюди приїхали, мали можливість побавитись. На всеукраїнському турнірі з питанку перше місце зайняла команда «Ресторан з виїздом» серед учасників з Прикарпаття. Вони вже отримали перші залікові бали в Кубок Галичини. До речі, учасники вже готуються до наступного, найбільшого в Україні турніру з питанку, який відбудеться цими вихідними в Ужгороді. Журналісти з 402 каналу також приєднались до гри «Питанк». Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.